Я вважаю, що це із цим нардепом Хабарником, якого записали. Це член комітету з питань енергетики. Керує цим комітетом Герус. Я прослухав записи НАБУ, які вони оприлюднили. Це Юрченко розказує, що членам комітету за голосування заносять по 50 тисяч доларів. Тому я вважаю, що ця спецоперація була злита спеціально, тому що насправді повинні були пов'язати не одного депутата, а повинні були пов'язати і Геруса, голову парламентського комітету. Я стверджував і стверджую, то, що Герус поміняв закон, то, що Герус завів в Україну російську електрику, це було зроблено за хабарі, це було зроблено навмисно. Якби в нашій країні були нормальні правоохоронні органи, то вони б не закривали проти нього справи, як це зробило НАБУ. По моїй заяві вони імітували розслідування, потім закрили проти нього кримінальну справу. А якби вони розслідували, то вони б встановили його телефонні трафіки, вони б встановили його пересування, вони б встановили все і довели б, що ці зміни до закону, які вбили українську енергетику, були зроблені за хабарі. І операція по Юрченку була злита спеціально, щоб не пов'язати разом із Юрченком десяток інших нардепів, як мінімум, які беруть хабарі. Потім давайте згадаємо кількамісячної давності історію скандалу з зарплатами в конвертах депутатам, членам податкового комітету Верховної Ради. Були відповідні заяви. Давайте згадаємо заяву однієї колишньої депутатки із «Слуги народу», що роздають по 10, по 15 тисяч доларів кожен місяць роздають зарплати. Тепер ми бачимо записи, які показують, що в енергетичному комітеті носять депутатам взятки. Що перетворився цей парламент за рік? Зелений парламент, зелене болото. Це перетворилося в мафіозний спрут, де депутатам кожен місяць здають зарплати в конвертах по 15 тисяч доларів, де по 50 тисяч доларів вони беруть заправки, де по 200 тисяч доларів вони беруть за якісь там зміни до законодавства. Людина за все життя не заробить стільки грошей. Нормальна людина в Україні, як вони беруть. У мене питання. Минулого року президент Зеленський... Людям нема за що купити тест від ковіду. Коли їм потрібно, коли вони хворіють. Так, це правда. І в Німеччині тести від ковіду роблять безплатно, а в Україні треба 2 тисячі гривень заплатити, щоб зробити тест. А в людини пенсія 2 тисячі гривень, тому ніхто цих тестів не робить. І тому розповзяється ця зараза, і влада фактично провалила боротьбу з коронавірусом. Але я повернусь до парламенту. Минулого року президент Зеленський розпустив парламент, в якому я мав честь бути лідером фракції Радикальної партії, з однієї причини – через низький рейтинг. Сьогодні ми бачимо, що цей парламент погряз в корупції, у хабарях і в зловживаннях. Хіба це не причина для розпуску парламенту? Я вважаю, що голова парламенту, як мінімум, після цього скандалу із хабарями в енергетичному комітеті, яким керує Герус, голова парламенту мав би негайно внести на розгляд Верховної Ради постанову про розпуск енергетичного комітету, про сформування нового складу комітету і про звільнення Геруса з посади голови комітету. Я б на місці президента видав би указ про розпуск цього парламенту. Президент не повинен відповідати за цих хабарників. Він сказав, що для нього байдуже, з якої політичної сили вони. І я вірю, що він говорить правду. І тому, коли там є ці хабарники, їх треба не виключати з фракції, залишаючи депутатські мандати, а їх треба забирати депутатські мандати. А якщо вони не складають депутатські мандати, розпустити увесь парламент. І все. А не тримати цих хабарників, вони плачуться, що їм по 50 тисяч гривень мала зарплата в місяць, і при цьому сотні тисяч доларів беруть взяток. А потім його зловили, він вийшов з фракції, та політична сила, яка його привела, робить вигляд, що ні за що не відповідає, а він продовжує далі тримати мандат.